Підсумовуємо інформаційний день на Першому Західному. Ви дивитесь програму «Очі». Вітаю. Країни-члени Європейського Союзу погодили новий багатомільярдний пакет допомоги Україні. Головне управління розвідки Міноборони відзвітувало про чергову спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Російська армія знищила ще одну цивільну лікарню, а у полоні московитів досі перебуває понад 9 сотень азовців. Більше деталей далі у нашому традиційному огляді. На подвір'ї медзакладу у селищі Великий Бурлук, що на Харківщині, росіяни скинули керовану авіабомбу. На момент атаки за стінами лікарні ховалися 38 людей. Четверо отримали поранення, пошкоджено фасад двоповерхової будівлі, вікна та дах установи. Цю ніч вибухало і у Херсоні. Ворог вже традиційно обстрілював житлові квартали міста. Зруйнований один із будинків, люди, на щастя, не постраждали. Наслідки масованої російської арт-атаки вранці показала військова адміністрація. Один взрив, пламя зазвищало. Чуть було, як стекла рушаться. Другий взрив теж був дуже сильний. І третій. Ну, три взриви було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор. Українська розвідка тим часом мінуснула ще один російський корабель. В ніч на 1 лютого воїни-розвідники потопили в Криму ракетний катер «Івановець». На балансі ворожого флоту таких було всього три. Вартість одного – орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. Судячи з оприлюдненого ГУР-відео, ударів було завдано надводними дронами. До слова, і надводних, і класичних дронів в українського війська цьогоріч буде більше, обіцяють у Міноборони. Нині таке озброєння готові постачати для ЗСУ понад 200 компаній. За минулий рік 67 моделей українських БПЛА отримали кодифікацію від Міноборони, а 58 – держконтракт. Служба безпеки України теж провела спецоперацію. На Донеччині затримали подругу очільника так званої Народної ради ДНР, яка планувала стати продавчиною у прифронтовому магазині, щоб шпигувати за ЗСУ. За вказівками агресора, жінка збирала розвідання про дислокацію і переміщення українських військ в районі Бахмута. Найбільше ворога цікавили координати ключових опорних пунктів та вогневих позицій підрозділів ЗСУ. Можливо, зрадницю захочуть повернути росіяни, а додому відпустять когось з полонених азовців. За даними командира 12-ї бригади спецпризначення Нацгвардії «Азов» Дениса Редіса Прокопенка, у російській неволі досі залишаються понад 900 бійців «Азову» – оборонців Маріуполя. Європейський Союз виділив Україні критично важливі 50 мільярдів євро. Чотирирічний пакет допомоги усі 27 представників країн-членів ЄС погодили сьогодні. Перші 4,5 мільярди євро український уряд очікує отримати вже в березні. Значну частину цих коштів спрямують до Держскарбниці, що допоможе у фінансуванні бюджетного дефіциту. А наостанок про штучний інтелект, який вже ближче, ніж ви думаєте. У Івано-Франківському обласному фтизіопульмонологічному центрі ЩІ аналізуватиме рентгенівські знімки. Інновація, кажуть, допоможе заощадити час, але кінцевий діагноз встановлюватиме медик. Герої не вмирають, доки живе пам'ять про них. У Львові вшановують звитягу бійців, які загинули в російсько-українській війні. У місті є щемлива традиція. На фасадах освітніх закладів, де навчались захисники, встановлюють меморіальні таблиці зі світлинами воїнів. Пам'ять про п'ятьох сміливців, випускників 86-ї школи, закарбували сьогодні. Поряд із мозаїкою на шкільному фасаді – мозаїка п'яти життів, що назавжди застигла у світлинах. Валерій Діанов – доброволець, загинув біля Бахмута. Мав золоті руки, любив читати. Павло Малаховський – працював у банківській сфері, але теж обрав захист батьківщини. Ігор Захарко – розвідник, загинув на Донецькому напрямку. Андрій Іваночко – боровся за незалежність ще під час АТО і знову взяв до рук зброю. Владислав Якимов – коваль, який став снайпером, навчався у Великобританії, загинув у 27. Вони там записують, кому сповіщати, якщо
що станеться з ними, то він попросив, що мамі, будь ласка, не сповіщайте, сповістіть тільки моїй сестрі. Оберігав, завжди казав мамусю, все добре, поїв в теплі і буду дуже добрий, дуже чесний, дуже відповідальний, дуже доброзичливий. Добряки в камуфляжі. Найкращі діти для своїх матусь вдивляються, наче в саме серце. Дітям сучасним, які переступатимуть цей поріг. Фактично, у кожній львівській школі є випускники, які загинули у війні, каже головний освітянин міста Андрій Закалюк. Імена всіх можуть так само закарбувати на меморіальних таблицях. Це безкоштовно для рідних героїв. Потрібно просто рідним звернутися у школу, надати коротку інформаційну довідку, яку сім'я бачить, щоб писало на меморіальній таблиці, надали фотографії. Ми ці речі передаємо в управління архітектури, вони розробляють власне макет, ми погоджуємо ще раз з сім'єю і тоді, відповідно, коштом міста повністю ці всі речі встановлюються. Скажений рік. За 2023 на Львівщині зафіксували 93 випадки сказу серед тварин. Найбільше у Дрогобицькому районі – понад два десятки. По допомогу звернулись понад 2000 покусаних людей. А вже цього року в курортній Східниці домашній кіт напав на господиню, після чого помер. Лабораторний аналіз підтвердив недугу. Також у селі Раневичі подвір'ями вешталась заражена лисиця, яка вкусила пса. До середини березня в населених пунктах триватиме карантин. А це означає, що тварин не можна вивозити ані за кордон, ані за межі району. Також усіх, без винятку хвостатих, щеплюють від сказу. Бригади ветеринарів від хати до хати безкоштовно імунізують домашніх улюбленців. Жоден бровко чи мурчик не постраждав, пересвідчилась і наша Ніна Сукач. Село Раневичі на Другобичині. Після візиту рудої бестії тут двомісячний карантин. Нині у ветеринарів завершальний обхід, аби щепити тутешніх домашніх кудленів. І перша пацієнтка – Берта. Спіймати грайливу вівчарку – ще той квест. На смаколик Берта не повелась, з'їла і дьору. Їсть, сказу нема. Ще трохи зусиль та хитрощів, і хвостатій таки роблять укол. Вакцинуємо пішкірну вакцину проти сказу Робісар Ред. В дозі 1 мл. Молодець. Пане Ігор, після вакцинації ви 10 днів спостерігаєте за собакою. Чи захворіє, чи якась друга поведінка, ви звертаєтесь до ветеринарної служби. Медики нарікають, частіше доводиться бігати не за бровками й мурчиками, а за їхніми власниками, бо господарі, буває, відмовляються від щеплення. Мовляв, мій кіт нікуди не ходить. Та це не аргумент. Сказ не переносять хіба кури, але лисиця, яка спокуситься на пернатих, може вкусити й вашого улюбленця. В такому разі звертайтесь до медиків і стежте, чи ваш кіт або пес немає таких симптомів. Водобоязнь, може їсти неїстинні предмети, каміння, хрипкий голос, боїться світла, ховається в будь. Господару краще до нього не підходити і не мати контакту. Якщо підходить, тільки в рукавицях резинових. І зразу повідомити ветеринарну службу. Сказ не лікується. І крапка. Ані в тварин, ані в людей. Найзагрозливіші носії сказу серед диких звірів – лисиці. Інфікована хижачка за добу може пробігати 10-15 кілометрів, контактуючи з безмежною кількістю різних тварин – собаками, котами чи коровами на пасовищі. Так уже траплялось на Другобичині 2017-го. Була інфікована корова, яка загинула, і було майже понад 20 контактних осіб, які пили молоко, які контактували з тою коровою. Люди не то, що сприяли, внесли самі, ловили котів свій, сусідський, то все підносили, шукали нас, ловили по селі. Майже два тижні це було максимально інтенсивною роботою. Аби захистити домашніх тварин, і потрібне щеплення принаймні раз на рік. Це розуміє Оксана, тож її підопічні Топік, Муся, Карамелька і Зефірка усі чемно витримують процедуру. Пішкірно, дозі 1 мл. Діти ходять, і сусідські діти з тваринками, всякотки на ручки дівчата мої. Я думаю, що то треба щепити, бо то захист для страховки дітей, для їхнього здоров'я, що краще щепити. Торік на Львівщині зафіксували майже сотню випадків сказу серед тварин. Лише у Другобицькому районі підтвердили 23 проби. 10 лисиць позитивних, все решта були собаки, коти, бурсук –
Куниця. У нас просто і густонаселений район, і ліси близько, і озер багато, бо переважно лисиця по своїй натурі, вона не живе в лісі, вона живе близько, де річки, де населені пункти, щоб мати базу для харчування. Їхня кількість зросла, бо у час війни заборонили полювання. Разом із тим закон дозволяє регулювати чисельність хижаків. Для цього і проводять відстріл, пояснює Богдан Сушириба. Такий метод часто викликає хвилю обурення, особливо в колі зоозахисників. Але інакше під загрозою безпека людей. В угіддях відстріл проводить єгерська служба. Якщо не дають ради, то, лише отримавши дозвіл, залучають мисливців. Ми проводимо чисто єгерською службою і залученням лісової охорони. Хто проводить згідно дозволів, збирають мисливську бригаду поза населеним пунктом не ближче 200 метрів до жилих будинків, проводять відстріл лисиць. Ліс теж заборонений, проводиться тільки в польових угіддях. Тож відстрілюють хижаків поза населеними пунктами, аби ті не вештались у їхніх межах. Диких звірів теж вакцинують. До повномасштабної війни розкидали препарати з літаків. Тепер же це доводиться робити вручну. Ось такі приманки восени розкладали у місцях скупчення лисиць, обабіч доріг. Чи схрумали вакцину, буде видно по їхніх щелепах. Препарат має спеціальні маркери, що залишають сліди на зубах. Однак, чи тварина скажена, вдасться зрозуміти лише після її смерті, бо ж досліджують саме мозок. У Дрогобицькому районі кожна третя відстрелена торік лисиця виявилась інфікованою. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Відтепер для тих, хто живе або працює у 5-кілометровій прикордонній зоні, потрібен додатковий документ – спеціальний дозвіл. Його мешканці повинні будуть показувати на вимогу прикордонників. Про це знаємо з вересня 2023-го, тоді змінили законодавство. А сьогодні говоримо про це тому, що прийнята у вересні постанова у лютому набирає чинності. Для того, щоб отримати цей спеціальний дозвіл, потрібно звернутися до 7-го прикордонного загону. Охоронцям рубежу можна написати листа на електронну пошту. Львів, нижнє підкреслення, загін, собачка, dpsu.gov.ua. Або звернутися безпосередньо до підрозділів охорони державного кордону на місцях. Надати підтверджуючі документи, а саме паспорт, відповідно місце проживання для підтвердження прописка, і якщо це для проведення відповідних робіт, це документи, які підтверджують діяльність юридичної і фізичної особи. Документи можна буде подавати вже з наступного тижня. Обіцяють виготовляти їх за 10 днів. Перевіряти, чи маєте цей дозвіл, прикордонники почнуть уже наприкінці лютого. Якщо зупинять порушника без документа, на нього чекає додаткова перевірка. Не користуєтесь, а платити повинні. До нашої редакції звернувся Василь Хлян. У його під'їзді вже 10 років відімкнене центральне опалення та гаряче водопостачання. Але з грудня 2021 року чоловіку та мешканцям ще 10 квартир почали надходити квитанції від Львівтеплоенерго. У них вказано, що людям слід оплатити загальнобудинкові витрати. Тобто за гарячу воду та опалення, яким вони не користуються понад десятиліття. У ситуації розбиралася наша Вікторія Кордуба. Василь Хлян показує нам купу документів. Ледь не кожен папірець підтверджує, що його квартира вже як 10 років від'єднана від міських тепломереж. Лічильника на гарячу воду в мене немає, от в мене в руках. По останньому показнику, який вказаний в акті, який мені вручили особисто, а другий акт забрали з собою. За показник я заплатив, боргу в мене немає. За тепло таке саме, бо тому що було все відключено. У мене в квартирі стоять нові батареї, всі труби, бачите, от зверху в мене ні в одній кімнаті немає, щоб труби йшли догори на центральне опалення. Лічильник ми вам вже показували, а це стоїть заглушка, яка свідчить про те, що вода закрита, що вона в нашу квартиру не поступає. І так в кожній квартирі нашого під'їзду. За майже два роки у чоловіка накопичилось більш ніж 5 тисяч гривень боргу. На останній момент оце прийшла квитанція за жовтий місяць. У мене вийшло заборгованість 5734 гривні. Але це заборгованість за послуги, якими я не користуюсь. Це так, як говориться, як воздухом користуюсь, але за воздух в мене немає.
квитанції немає нічого, бо це від Бога воздух, а не від них. Спочатку Василь хотів отримати пояснення від Львівтеплоенерго. А я от вже три письма написав і конкретної відповіді немає. Вони присилають в цей же час нашим мешканцям, я ще не получав такого письма, страхівку, що вони будуть подавати в суд, і 3% річних заборгованості буду додавати до суми. Додзвонитись до них дуже трудно. Я разів 20 старався дзвонити, не додзвонився. Своє обурення на камеру висловили і решта мешканців під'їзду. У деяких борг сягає до 7 тисяч гривень через більшу площу квартири. Це приниження, закон зворотньої дії немає, теплом ми їхнім не користувалися. І тому платити не збираємось. Буде суд, будемо судитися. Ми оплатили велику суму за котли, за те все, що нам обладнання, яке потрібно було поставити. Це все ми за власні кошти зробили, і на все ми це маємо документи. І чемно платимо за всі послуги. А чому ми маємо платити за ту послугу, яку ми не отримуємо? Це можна рахувати, перше, як приниження гідності людини, тому що ми всі коментуємо, що ми хочемо в Євросоюз. В Євросоюзі за неотримані вигоди не платить ніхто. Аби довести, що у під'їзді немає комунікації від Львівтеплоенерго, Василь Хлян веде нас до підвалу. Лишилась каналізаційна труба і холодна вода, яка обезпечує водою всі 10 квартир. А гаряча вода, от бачите, відключена. Крім цього, вони нам закидають, що в нас йдуть труби з центрального опалення. Центральне опалення, може, в деяких підвалах йдуть є. А в нашому підвалі, бачите, от пройдемося камерою, зациклюйте, що в нас немає ні одної труби немає в нас з центрального опалення. До того ж, з листопада минулого року немає центрального опалення не тільки у цьому під'їзді, а й в будинку загалом. Оце наше ІТП, на яке поступала вода і тепло з міста, а тут в нас воно виставлялося і підігрівалося. Тепер, коли ми вже відключили цілий будинок від центрального опалення, от бачите, це видимий розрив, це не ми, а вони приїхали, розрізали це. Кран закритий, один, другий. З міста вода не поступає, тепло не поступає. І це все зараз мертвим грузом стоїть і буде стояти. Ми звернулися по коментар у Львівтеплоенерго, де пояснили, що справді трапилася помилка. І всі заборгованості, починаючи з моменту відімкнення будинку від міських тепломереж, скасують. Це суми від 200 до 700 гривень. Але все нараховане до того часу мешканцям треба буде оплатити. На сьогоднішній день оці всі борги вони мали би сплатити, а за листопад-грудень, що ми автоматично програма докинула середнє арифметичне споживання гарячої води. Ми це все анулюємо. І в лютому місці будуть в них вже з всіма змінами рахунки, і вони за ті рахунки мають розрахуватися. Чому так? Зі слів Ігора Нестерука, відповідний розподіл між споживачами загальнобудинкових витрат передбачений методикою Міністерства регіонального розвитку. Відповідно до цієї методики, загальнобудинкові витрати на тепло і гарячу воду мають такі складові. Обсяг теплової енергії на опалення приміщення споживача – квартири нежитлового приміщення. Обсяг теплової енергії на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень будинку. Обсяг теплової енергії на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем опалення. Обсяг теплової енергії на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем гарячого водопостачання. Обсяг гарячої води. І ці витрати мають оплачувати усі мешканці будинку, де є центральне опалення, незалежно від того, чи мають його власники окремих квартир або під'їздів цього ж будинку. Якщо в будинку заходить теплопостачання, то в будинку люди, які відключені і які користуються, вони всі змушені платити за надані послуги згідно 315 методики. Правда, в тій частині там 20%, але вони всі мають сплачувати оці виставлені рахунки. Слова комунальника підтверджує і юрист Богдан Панасюк. Тобто, якщо брати з точки зору взагалі моралі і так далі, це, в принципі, ненормально.
з однієї сторони. А з іншої сторони, це є цілком законно. Якби цей під'їзд був окремо виділений від цього будинку, у них були б якісь інші правління, інший рахунок і так далі, це було зовсім інше питання. Але тут зараз дивимося не з точки зору того, чи вони відключені, чи ні. А дивимося з точки зору того, що фактично вони все рівно підпорядковуються будинку, який є на обліку в теплоенерго того чи іншого району, і безпосередньо встановлений той самий лічильник, який виражений законом України про комерційний облік водопостачання та теплової енергії. А який же тоді вихід для героїв нашого сюжету? На жаль, сплатити всі самі заборгованості через те, що в разі несплати ці справи в судовому порядку будуть передані до Державної виконавчої служби, що за собою понесе фактично накладення арештів на картки, на нерухоме та рухоме майно. Натомість інший юрист Володимир Куля вважає, що можна спробувати вирішити питання через суд. З того, що ви мені показали документи, там є акти. І є акти, де вже Львівтеплоенерго підписало, що вони відключили. І тут просто питання в тому, яким чином вони нараховують тим, кого вони вже відключили. І з приводу цього є так само судова практика, яка зазначає так само Верховного суду, що нарахування заборгованості має бути здійснене за умови фактичного використання. Тут нема проблеми якоїсь такої суттєвої, щоб з них стягували гроші. Ну, вони не користуються, в них все зроблено законом. Отож, як діяти, кожен обере для себе сам. Але зрозуміло, що це проблема не місцевого, а державного рівня. Методику розподілу загальнобудинкових витрат може змінити тільки Міністерство регіонального розвитку. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, Павло Замрій та Вадим Кальченко. Програма «Очі». Спорт – це дієвий інструмент для внормування роботи гормональної системи й емоційного стану. А ще це важлива складова реабілітації військових та цивільних у часі війни. Тренуватись дистанційно допоможе додаток BetterMe. Ще з 2022 року для українців діє безкоштовний доступ у застосунку. Він допомагає подбати про ментальне здоров'я, помедитувати чи виконати дихальні техніки. А ще попіклуватись про фізичний стан, обрати вправи для дітей чи дорослих, програму харчування та інше. Тепер у застосунку доступні програми тренувань і для людей з ампутаціями. Ви можете переглянути вправи просто на своєму смартфоні. Оберіть комфортну інтенсивність та тривалість заняття. Тренування виконують 5 людей з різними видами протезів та без них. Витягніть руки над головою. Поверніть долоні до стелі. Такі тренування зміцнюють м'язи, підтримують рухливість суглобів, підвищують витривалість та допомагають із рівновагою. Вправи розробляли сертифіковані фізіотерапевти. Та перш ніж розпочинати тренування, проконсультуйтесь зі своїм лікарем, адже кожен з нас має індивідуальні проблеми. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» в ефірі Першого Західного дивіться вже завтра о 19:00. Сьогодні ж всім нам бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна.